дня. І знову з вами топ найцікавіших, найгарячіших новин реального світу, відображених у віртуальному просторі сайту «Обозреватель». Ну, красиво излагає. Давайте проще, чётче і по-русски. Ну, главным событием этой недели, да, несомненно, да, стала свадьба принца Уильяма, английского принца. Принцы женятся, к сожалению, редко. Ну, це як які принці, але скільки красунь пролили сльози, скільки нездійснених надій вийти заміж за цього самого принца. Іра. Ти розумієш, цей принц на білому мерседесі, на коні, не коні, Іра, білому, да. Всі дівчатки ждуть принца на білому коні, але тільки от половина ждуть принца, а половина коня, розумієш, поэтому давай. От і конь би сошел би. Я, кому і кобила невеста, я знаю, да. Да. Ну, загалом, що мене просто так трошечки вразило, що весілля принца пройде під пісню «З похорон принцеси Діани». Ну, это нормально, потому что он почтит память матери своей, тем более, что он считает, что подозревает, что его мать... Таки убили, да? Да, таки убили принцессу Диану. Диана была убита. Угу. Принцев мало, женятся они крайне редко, потому что их очень туго разводят. Даже если вам немного за 30, есть надежда выйти замуж за принца? Я такого, я такого не знаю. Вот. До речи, на кому там он женится-то? На женщине. Ну, це радує. Це радує, звичайно. До речі, звуть її Кейт, якщо я не помиляюся. Да? Да. А хто вона є, ця барышня? Дівушка із хорошої сім'ї, других принцеси не беруть. Ну, то я теж так думаю. Даже единство Діана, от мать Уильяма, вона була как бы... З простого народу? Ну, нет. Ти перебарщиваешь, вона була із хорошої сім'ї дворянської, просто считалось, що вона... Немножко не соответствует статусу принца, но хотя, видишь, она оказалась гораздо более царственных кровей, по сути, чем сам принц Чарльз, папаня Уильяма. Потому что, в общем-то, в чем проблема принцев и семей королевских? Тем, что из-за браков внутри одного клана... Вот, вироджується нація, да. Да? Царство, не нація, сім'я вирождається. Їм треба получается... хорошої, здорової селянської крові, скажімо, там, знаєш, там... IQ падає. Селянська кров теж перебор, тому що в ній немає нічого хорошого, крім самогону. Зато є здоров'я, розумієш, здорові гени, фізичні. Крім самогону там немає нічого хорошого. Ну, не знаю вам. Ну, загалом сьогодні всі англійці виїжджають на всякі галявини, ставлять намети, щоб лише подивитися на цей святковий кортеж. Ну, так, зараз, як говорять очевидці, в Лондоні нашестя різних ідіотів, які з'їхали з всієї Англії, Європи. Чому ідіоти? Я думаю, що ти не правий, я би сама. Живуть на газонах, в палатках. Ну, хай собі живуть. Розвага. Національна англійська розвага. Ну, знаєш, ти би хотіла посмотреть, жити на газоні, посмотреть свадьбу сина Януковича? Да. Я хотіла це бачити. Як він буде проїжджати повз мій газончик, розумієш? Я б не хотіла. Ну, менше з тим. Весілля відбудеться дуже швидко. Лишилися буквально считані години до нього. І на сторінках «Обозревателя» ви обов'язково прочитаєте багато-багато репортажів. І як це було, подивитися фотографії, увидите, відео. Так, вже увидіть, як це було, да. Да. І навіть, можливо, почитаєте якби враження очевидців цієї події. До речі, крім... Свадьба буде така, як у нас говорили, як в Грузії, буде 2000, около 2000 гостей буде. Ну і около 2 мільярдів населення будуть смотрети. В прямому ефірі цю прямій трансляції. По телевізору, да. Є хороший повод випити за принца, молодую сім'ю, да, в общем-то. І його молоду дружину. Молодую принцесу, соответственно. Да. Вот, следующий... Горячие новости, как обычно, исходят из Востока, потому что продолжаются военные действия в Ливии потихонечку, авиация НАТО бомбит Триполи, нанесла 5 ударов снова с 29 апреля по... Ну, ти знаєш, є така версія, до речі, не пам'ятаю, ким висунута, кимось з провидців, чи там Ванга навіть мала, брала в цьому участь, говорила, що почнеться Третя світова війна з проблем на Сході, які підуть цепною реакцією. Знаєш, щоб це сказати, Ванга, мабуть, не потрібно, тому так, що... Так вона це сказала років 30 назад. Не рівняє. Ну, з цепочки революції, з цепочки заворушень, з цепочки війн на Сході, які підуть цепочкою. Іра, не каркайте. Я розумію, що це на ділі чорне з білим. І... Ну, значить, що ще біле в душі в мене є. До речі... Ні, на ворону ти не тягнеш, ти як сорока.
хватаешь блестяще и громко каркаешь. Так, давай не ти вмієш зробити приємне жінці, завжди вмів. А до речі, я хочу сказати, що з тих же пророчеств Ванги і багатьох інших таких людей маю втішити. Ну, навіть коли буде Третя світова війна, територію України воно зачепить мало. Ну, мало. Ну, практично не зачепить. А це як? Ну, так, пару, по стороною. Пару бомб ядерних упадет. Знаешь, да, не впаде пару бомб ядерних. Хотя после Чернобыля нам уже ничего не страшно в этой стране. Вот. Ну, а, конечно, наверное, где-то Ванга была права, потому что после всех этих безобразий там, вот, в Тунисе, в Египте, в Ливии до сих пор еще, теперь Сирия. Бурлит кипит, ну, вони, Сирия. Ти знаєш, ти забув сказати, мабуть, про одного з лідерів Аль-Каїди, який вирішив виділитися на фоні інших, стати крутіше, і сам себе каструвал. Ну, он как это один из старейших лидеров Аль-Каиды, Абдул-Аль-Рахид Мухаммед Хусейн. Найстарійший – це 42 роки, до речі. Да. Це ще чоловік у розквіті сил. Це он решил, что джихад должен отнимать все его свободное время, чтобы не тратить время на женщин, секс и прочие мелочи. Да? И он себя химически кастрировал прямо в тюрьме. Кстати, идея мне нравится. Ну, я не знаю. Мабуть, ти знаєш, ця ідея би сподобалась багатьом роботодавцям, які би так кастрували хімічно всіх чоловіків стерилізували жінок, щоб вони не відлікалися ні на що, крім роботи. Ну, знаєш, по суті, не так плохо. Отпадає ціла куча проблем. Болезнь. Появляється маса свободного времени. Гроші, здоров'я. Денег, да, совершенно верно. Здоров'я не знаю, деньги точно. Поэтому тут є, в этом есть такой вот легкий... Так, да, ну і, можливо, знаєш, відпадає час на жінок і таке інше, а ще є один з таких пристрастей людей – це їда, їжа. Ні, подожди, кстати, от кастрація. А, знаєш, про кастрацію продовжуємо, так. Да. В Росії… Підготовили законопроект. В Росії хіба? В Росії. Так, да, в Росії підготували законопроект. А кастрації про... педофілів? Я вважаю абсолютно правильний закон. Єдине, що, зважаючи на, так би мовити, часті помилки, м'яко кажучи, наших суддів, можна каструвати безвозвратно. Вот поэтому они очень гуманно хотят делать кастрацию химической, хотя я бы делал, если бы было доказано, делал бы механическую кастрацию. Ну, химічна кастрація, вона також безвозвратна. Ну, як її назад повернеш, якщо, наприклад, уяви собі, кастрували, а виявилось через 10 років, що він абсолютно невинний. Ну, святий з крильцями, а його кастрували. Що, що йому робити? Нові йому не прийшлють дітородні органи здорові? Понимаєш, да, ну кастрація хімічна, в принципі, доволі безболезненна, тому, чесно говоря. Ну, я ти дуже очень... думаю, що кастрацію механічну робили б без наркозу в нас. Да. Ржавими ножицями. Та ну ладно. Зубами. Угу. Железними. Ну, челюстями, знаєш, так називаємо. Ну, маніяком в принципі, оскільки маніяків розвелося дуже багато, до речі, сьогодні прийшла така інформація, що маніяки є навіть серед таксистів. І всі маніяки. Так, прийшла така інформація, що таксист сьогодні вночі в Києві зґвалтував і ограбив свою пасажирку одної з київських фірм. А яка фірма, не знаєте? Ну, поки ведеться слідство, ми її називати не будемо, тому що вона ще не доказана. Тетя тільки подала в суд, ну, знаєте, реально страшно. Ну, знаєш, коли їду по городу за рулем, я розумію, що таксисти – маньяки почти всі. Не говоря вже о водителях маршруток. О, маршрутчики – це маньяки шиті. Ти не рівняй. Це просто колеги доктора Ганнібала Лектора. Ти знаєш, ти їдеш на машині, а я недавно мала можливість після довгої перерви попробувати поїздити в маршрутці поряд з водієм. Ну, як, подобається? О, я тобі скажу, екстрім шитою. Екстрім, що то, як він не заїхав в жодну машину, для мене до сих пор являється загадкою. Камікадзе, живий, просто камікадзе.